Доброго дня, ми знаходимося в кафе гостинного спортивного комплексу «Великий Париж», в якому проходить професіональна волейбольна ліга України. І ми зустрічаємося з унікальною сім'єю, в котрій кожен член родини зв'язаний з волейболом. Дуже приємно вас бачити, доброго дня. Добрий день. Петро Анатолійович, до вас перше питання. З кого починався волейбол в вашій родині? Ну, звичайно, з мене розпочинався волейбол. Я ще в дитинстві цим видом спорту дуже запалився. Хоча в нас, там, де я виріс, в селі, не було можливості, не було тоді спортзалів, де можна було тренуватися зимою. Але ми вибирали види спорту в залежності від погодних умов. Саме більше припав до душі волейбол. І, ну, в принципі, так і зародився він в мені. А потім уже, коли я прийшов з армії, спочатку я працював в школі вчителем фізкультури, де збирав дітей і вчив їх волейболу на гуртках. Пропрацювавши 5 років, так вийшло, що в мене не було освіти, мене звільнили з вчителя фізкультури, я влаштувався працювати тренером по волейболу. І зрозумів, що після цього вже треба здобувати вищу освіту. Рік пропрацював, поступив в інститут, і до цих пір я працюю тренером з волейболу. Галина Михайловна, дружина, коли я прийшов набирати дітей, вона була в 8 класі тоді. Це був мій перший набір дітей. Ну і так, спочатку тренування, змагання, потім у нас зародились якісь відносини. І так створилася сім'я. Тобто вас Петро Анатолійович привів до волейболу? Так, так, це мій тренер. Я була в 8 класі, як Петро Анатолійович сказав. Привив любов до спорту. Я так стала тренером і вже 29 років працюю. Тобто ви все життя працюєте з волейболом? Так. Да. Добре, а ваші діти займаються волейболом? Це ваша було таке мрія, чи вони самі якось прийшли? Така волейбольна сім'я – це дуже так, ну, незвично. У нас так складалося, що в той час, коли родились діти, ну, Саша, потім Женя, потім Аня, в нас вони двійнята, Аня з Мішою двійнята, і в нас все життя проходило в спортзалі. І ми їх завжди брали з собою на тренування, на змагання, і діти в залі дивились, копіювали, що роблять старші. Приїжджали з тренування, там Саша 2 роки, в нас був м'яч. І ми вдома, він завжди, давай те будемо робити, давайте те будемо робити. І так діти росли в залі, не потрібно було їх заставляти займатися цим видом спорту. Не сказав, що у них не було вибору. Вибір був через те, що я працював з 2006 року. Я працював директором спортивної школи, і в нас в залі було дуже багато видів спорту. І діти приходили, вони дивились, тобто в них був вибір вибрати той чи інший вид спорту. Але ж все-таки волейбол. Я дітей спитаю, чи хтось жалкує, що він у спорті, не у волейболі, а у спорті. Можливо, хтось хотів, там, думав, що може якась є інші професії, там, займатися багато чи можна. Ні разу не жалкував про це. Взагалі не уявляю, як моє життя складалось без спорту. Так що задоволений, що займаюся саме волейболом. І ні разу не пожалкував про це. Ти зараз, мабуть, у самому амбітному клубі «Прометеї». Як ти попав туди? Який був шлях? Професійна кар'єра почалась з юракадемії. Там відіграв 2 роки. То в якому віці ти почав? Почав в 15 років. Перший раз зіграв на турі чемпіонату України в суперлізі. Потім мене взяли в команду в юракадемію. Там відіграв 2 роки. І почалась війна, і поступила пропозиція від клубу «Прометею», і ми домовились, і так попав сюди. Ну, а мрієш де грати, в яких клубах?
Яку кар'єру ти сам собі бачиш в ідеалі? Ну, в хороших клубах всі мріють, думаю, як можна в кращому клубі, в збірні виступати. Хочеш там, не знаю, грати в італійців чи там десь яких? Ну, звичайно, хотілося б, щоб був би такий досвід десь пограти за кордоном в якихось топових клубах. От я у Євгена ще спитаю, сьогодні дивився, як ти граєш за Ю-18. Сьогодні була така гра важка, да? І ви вбилися, от просто дуже так старалися. Що допомагає? Що заводить у волейболі? Нас заводить емоції, ми намагалися грати свою гру. Звісно, не все завжди виходить. Але я вважаю, так показали непогану гру. Скажи, ти вже десь на порозі, да, Ю-18, да? Ти вже якісь в тебе повинні бути там наступного року чи через рок, рік. Вже якісь там є якісь види, якесь бажання, де будеш грати? Ще не задумався, де буду далі грати. Мишко, допомагає брат? На 3 роки контракт. Так. У нас з Ю-18 зараз у нас підписаний контракт на 3 роки за всіма хлопцями. Тобто 3 роки ми маємо грати в цій команді. Це перший рік, так? Так. Ну це наша команда вся. Та як склад Ю-18 з ними. Підписав, ну це фактично з Прометеєм, це як дубль Прометея команди. Значить, в тебе теж є контракт на 3 роки? Так. Круто. Це тобі скільки зараз? 13. 13 років, і в тебе вже контракт. А як тобі брат допомагає? Він окремо з тобою займається? Щось там тобі? Ні. Ні? Добре, ти зовсім недавно вийшов на гру в основному составі, і ти так завзято грав. Як ти, де ти брав сили у 13 років вийти і грати, як куди старший? Як ти себе почував? Де ти брав сили? Тренувався багато. Можна я допоможу трішки? Так, звичайно. Діло в тому, що наші всі діти, окрім волейболу класичного, ще займаються пляжним волейболом. Да, і тому вони з пляжного волейболу дуже багато беруть корисного, і тому в такому віці є така впевненість дитини, то що він вже чемпіон України. У 2021 році в нас отрималось так, що кожен із них, Саша, Аня, Женя і Міша, кожен з них в своїй віковій категорії стали чемпіонами України по пляжному волейболу. Це в одному році таке було у нас. А до того, ну це Аня тоді стала перший раз чемпіоном України, Міша також перший раз став чемпіоном, а Саша і Женя, то я вже з рахунку збився. Вони починали грати вдвох, Саша і Женя починали грати в парі пляжний волейбол. Ми тоді не могли набрати команду хлопців і вирішили попробувати себе у пляжному. І вони грали до тих пір, поки не стали чемпіонами і вже не могли грати разом в одній категорії, через те, що Саша старший був, Женя менший. І ми їм тоді вже знайшли кожному партнера свого віку, і так вони з тих пір вже вони разом не грають. Але кожен рік Саша в своїй категорії ставав чемпіоном України. Це з 2016 року, кожен рік вони ставали чемпіонами України. І навіть в декількох категоріях, там Женя міг в декількох категоріях. Оця кількість ігор, скільки вони зіграли, і дає такий результат, таку впевненість, так як Міші. Вони завжди грали проти старших. Завжди. І зараз теж. І зараз теж грають проти старших, і ви бачите, як важко боротися проти старших, але це дає свій досвід, дає свій результат потім в майбутньому. Тому... А що для вас цікавіше, пляжний чи класичний для всіх? Це дуже важке питання. Вже під кінець класичного сезону вже хочеться в пляжний пограти. А це пляжний класичний? Під кінець пляжного вже хочеться в класичний пограти. І це у всіх так, так? Аня, де ти зараз граєш? Де ти грала у тому сезоні? Чи плануєш у майбутньому? Є в тебе якісь там плани? Ми самі з Херсонської області, з Нової Каховки. І ну, так складається, що у нас там не дуже такий волейбольний край. Не був. До того, поки ми там не в 17-му році не почали працювати, набирати дітей, там не було волейболу взагалі. І ми починали просто на голому місці, як так кажуть. І так склалося, що
Коли Анін вік підійшов, раніше ми для хлопців не могли набрати команду, потім для дівчат не могли набрати команду, ну, дівчат таких, такого віку, як Аня. Тому у нас була команда, просто, в якій Аня грала, де ми просто грали в чемпіонаті області. А на Україну не вдавалося грати в класику. А пляжний волейбол, вона кожен рік виступала, і це ж, я кажу, в минулому році це саме високі досягнення, вона була в Ю-14 чемпіонкою України, і в Ю-16 вона була бронзовим призером чемпіонату України з своєю напарницею. Ну, а зараз, в зв'язку з тим, що нам нема де тренуватися, ми займаємося з хлопцями, і тут, в Коломиї, там, де ми базуємося, дівчат немає, і вона, виходить, тренується з нами з хлопцями. Розкажіть, які у вас сімейні цінності, як окрім волейболу? Ми не тільки граємо в волейбол, у нас діти все і катаються на ковзанах, і люблять великий теніс, і настільний теніс, і баскетбол. Ми все потрішки. Ну, тобто перше в сім'ї – це спорт. У нас тато дуже добре грає на гітарі, всі співають. Ну, так сталося, що спорт на першому місці, бо у нас пов'язано все спортом. Наше життя, наша робота, кар'єра – все в нас пов'язано з спортом. Тому так на першому місці і буває, що просто не вистачає часу на щось інше. Але ж, коли ми жили на Херсонщині, ми кожен рік, там у нас є група дорослих, і ми кожен рік їздили грати, наприклад, в хокей. В Херсоні є критий каток, і ми їздили туди грати в хокей, і всі наші діти вже стояли на ковзанах з клюшками, там бігали, щось допомагали. От. Люблять діти рибалку, любимо купатися, виходить. У нас дача була, гарне місце для відпочинку. Команди всі, хто до нас на збори приїжджали, жили там з нами на дачі, там було комфортно. І зараз не знаємо, що з дачею, в зв'язку з цим там йдуть бойові дії. От. Ну так, любимо вечорами збиратися, заспівати якихось пісень, подивитися якесь кіно, якщо є на це час і можливість. Ну а в дітей ще є свої якісь, окремо від цього. У вас є якісь тут, хто ближче до кого? Я думаю, що всі однаково. Всі однаково, так? Але четверо дітей і всіх... Ну, всі різні, можна сказати. Міша до Саші, Женя до Ані, чи Аня до Жені. Отак, може, там обідеться і тримають в собі. От я не можу не спитати, да, от Нова Каховка зупинилась у центрі війни. Як чи відчувається тут, що вдома відбуваються такі важкі моменти? Як ви відчуваєте? Що у вас в душі? Якщо можете поділитися. Тягар, звісно. Дуже, дуже сумно буває вечорами, просто згадуєш, як було вдома. Знаєте, у нас там було в Новій Каховці все. У нас там спортивна зала. Наш тато був директором спортивної зали. Школа. У нас школа. Потім у нас дача, у нас квартира. А тепер ми просто поїхали, ну, що з однієї сумки все залишили. Це дуже, дуже боляче. Ви з перших днів виїхали, так? Ми виїхали 24-го з Нової Каховки, але знаходились на правому березі в селі. Ми там раніше, звідки родом Галина Михайловна, ми там раніше працювали і жили там, працювали. Ми спочатку туди, в мене там брат, дві сестри живе. Ми були 50 днів там. А потім уже зрозуміло, що, ну, що вже треба. Якби ми не виїхали, то діти б залишилися без. Ну все, ми і так, Женя пропустив чемпіонат Європи, і за те, що ми там були. Ми мали їхати Ю-18, ну я як тренер, і Женя, ми мали їхати в Сербію на чемпіонат Європи, і за те, що ми не могли виїхати, не випускали звідти, то ми пропустили. Саша був в збірній Ю-21, да? Чи Ю-22, мав їхати, і вони обоє пропустили чемпіонат Європи, ну з класики. І потім вже, ну, ми не могли виїхати, все було перекрито, а тоді люди стали їхати, стали ризикувати. Ми довго вирішували це питання. Ну і насмілились і виїхали. Виїхали ми 14 квітня, ну, з області. Але ж там залишилось, так як Галина Михайловна сказала, що
Ми все життя пропрацювали в такій сфері, в бюджетній, де в нас не було великих зарплат, але ж ми збирали кошти, купили квартиру. Тобто війна одобрала все. Будемо сподіватися, що скоро закінчиться. Давайте повернемося до якихось таких більш... Петро Анатолійович, які пісні ви співаєте? Які пісні ви любите, як давно співаєте? Ще з дитинства якось зароджувалася любов до пісні. У нас в родині, в нас мама співала. Ну, не професійно, а так. То ми жили в селі, де фактично село було як одна сім'я. І люди жили бідно, але люди збирались часто, збирались, так називались посиденьки. Збирались на якусь роботу, їхали на роботу. Ну, я в дитинстві там працював на конях, возив жінок на роботу. І жінки їдуть, в одну сторону везу їх, вони співають, їдуть назад, співають. І тому так десь зароджувалась така любов до пісні. І тоді, в ті часи, я знав більше українських пісень, які вже зараз забуваються у нас у народі. А потім любов до пісні, я став грати на гармошці, вчитися. А коли вже після школи поступив в училище, там я купив собі гітару. Декілька пісень, які я написав сам, там присвячував, наприклад, дружині, або волейболу, чи команді, чи тренерам. Ну, наприклад, гімн Ю-18 – це, в принципі, пісня, присвячена тренерам, їхній тренерській діяльності. Жінкам дарять квіти, вам дарять пісні. Як це? Що відчуваєте? Дуже приємно, що чоловік складає і співає, приділяє багато уваги. А діти, це... як ви граєте на чомусь, ні? Є у вас така? Трішки є. Теж гітара? Саньок і жити вже там. Саша вже починає. Батька там трошку передається. Гітара? Да. Женя, ти? Я на чому не граю. Тільки з м'ячом. Тільки з м'ячом граю. Ну, а Аня з мішком? Аня щось гітару вже в руки бере трохи. Може навчиться. Міша ще немає. Ну, я гадаю, що ми так гарно поспілкувалися, трошки розкрили завісу над вашою сім'єю волейбольною. Ми в комплексі «Маленький Париж» дуже вдячні цьому місту і за волейбол, і за можливість спілкуватися. Ми ще попросимо батька зіграти нам, що він захоче, або їм, і 18. Знову повиростали соколята, височінь летіть, пора прийшла. Тренери для них, як мама й тата, що дають майбутнє два крила. Ви маленькі, ми прийшли до зали, ще за руку вас вели батьки. Як же швидко ви повиростали, як невпинно сплинули роки. Ви маленькі, ми прийшли до зали, ще за руку вас вели батьки. Як же швидко ви повиростали, як невпинно сплинули роки.